Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ, долучається до нашого ефіру. Пане Юрію, вітаємо вас. Доброго дня, вітаю. І от я маю вже дані від Генштабу. Ви прокоментуєте їх? Знищено 52 шахеди із 54, як повідомляють повітряні сили. Застосовували їх з північного напрямку Брянської області та південно через Краснодарський край. Але разом з тим ми бачили, що на частині півдня було спокійно, тобто там не вмикали сигналі повітряної тривоги. Можете розповісти деталі? Ну так, власне, чергова нічна атака окупантів. Бачимо не просто чергову нічну атаку, бачимо рекордну кількість БПЛА. Сьогодні застосовано 54 ударних дрони, 52 із них було знищено протиповітряною обороною. Атакували в основному Київщину. Так, зрозуміло, що сьогодні відзначають День міста Кияни, можливо, таким чином ворог намагався привітати в лапках киян із цим днем. Тому 52 БПЛА із 54 знищено, майже, ну, переважна більшість знищена саме на Київщині особовим складом повітряного командування «Центр». Так, ну і долучено також інші сили оборони, протиповітряну оборону, сили оборони, також працювали на півдні країни, також повітряне командування «Захід». Ну, ворог, як бачите, не змінив своїх намірів і б'є по об'єктах інфраструктури, б'є по військових об'єктах, принаймні намагається це зробити. Як сказав у себе в телеграм-каналі командувач повітряних сил, що подарунки прийнято, залишились лише уламки від них, так, і відповідно треба ворогу чимось теж, мабуть, віддячити за таку нахабну атаку на нашу столицю. Ну, я думаю, що з відповіддю сили оборони не забереться. Пане Юрію, але я хотів би уточнити, 54 шахеди, ви сказали, що це рекордні. Просто, а які найбільші до цього пакетом надсилав ворог ось ці баражуючі боєприпаси? Тому що, ну, здається, що там пару десятків зазвичай. Але оскільки ви уточнювали, ну, точніше, Генеральний штаб напередодні уточнював в цілому дані по статистиці, то нагадаєте, яким був рекорд до цього? Ну, так одразу і не пригадаєш, але, мабуть, Київ теж, новорічна ніч, 45 шахедів було знищено, так, тоді на другий день 39, це, мабуть, були такі найбільш масовані атаки саме, от, власне, центральних регіонів України. Зараз 52-54 шахеди. Вірніше, 52 знищено. Це, мабуть, найтакий масованіший удар саме шахедами. Як знаємо, що недавно і літак з Тегерану в Москву прилітав, і кілька днів тому президент України у своєму зверненні велику частину промови присвятив Ірану, так, зверненню до іранських еліт, для того, щоб припинили постачати, власне, зробили все для того, щоб Іран не постачав цю смертоносну зброю Росії, так як ми і так з їх збиваємо у великій кількості, але, на жаль, деякі долітають і вбивають наших мирних людей. Саме тому і було таке звернення, що дійсно, ну, як бачимо, чому це звернення було, тому що от Іран продовжує надавати Росії ці баражуючі боєприпаси. Пане Юрію, а чи є у нас інформація, скільки зараз взагалі цих дронів є у росіян і наскільки висока ймовірність повторення ось таких якраз масованих атак, коли така кількість дронів за одну ніч прилітає? Ну, фактично, ми бачимо, що у травні, майже щодня, колись більше, колись менше, дрони прилітають. Тому поставки можуть бути як повітряним шляхом, так і по Каспійському морю, там є в них спільні порти. Тому говорити про те, що скільки саме в них там є в запасі, ну, можливо, навіть і недоцільно, тому що вони можуть постачання ці робити дозовано, як морським, так і повітряним шляхом. Єдине, що чи будуть вони надалі робити це, чи не будуть, світова спільнота буде робити певні кроки для того, щоб натиснути на цю країну, щоб такого, ну, щоб зменшити цей процес. Пане Юрію, два уточнення. Перше, з приводу цих двох безпілотників, які
Ну, повідомляється про те, що 54 було запущено, 52 збито. Що з цими двома? І, ну, в принципі, мені здається, українське суспільство вже звикло до того, що якщо ця інформація може нашкодити, то її не будуть розголошувати. Це от перше уточнення, відреагуйте, будь ласка. Ну, є, так, зафіксовано, власне, ті два БПЛА, які не вдалося, на жаль, знищити. Ну, є там певні влучання, працюють на місці люди, так, спеціальні служби для того, щоб локалізувати. Мабуть, вже все локалізовано. БПЛА – це не крилата ракета, він не може зробити серйозної шкоди, так би мовити, але коли влучає в об'єкт, ну, небезпечний, якщо це якісь склади боєприпасів, може бути, чи це може бути ще якийсь об'єкт вразливий, то може принести таку шкоду навіть невеликий БПЛА з невеликою бойовою частиною. Я думаю, на місцях люди, місцева влада повідомлять про наслідки і уламків падіння, і саме влучання. Добре, і друге моє уточнення – це тільки безпілотники використовувалися цієї ночі? Ракети не запускалися? Щодо ракет інформації ще поки що немає. Можливо, на передній лінії були. Там вже більш уточнену інформацію подасть в зведенні Генеральний штаб. Мова йде зараз про ударні дрони. Ну і також є інформація про застосування вночі безпілотних, ну, розвідувального типу. Це і Орлан-10 може бути, і Мерлін, які частіше вже з'являються в нашому повітряному просторі. Тому трішки пізніше дамо інформацію вже повну про застосування і про всю нічну атаку. Атака тривала з 23:30, ну, фактично до 6 ранку були у нас повітряні тривоги. Так, пане Юрію, і підсумовуючи нашу розмову, загалом скажіть, будь ласка, чи є ознаки того, що ворог міняє тактику, окрім от кількісного складу, так? Ну, тобто ми бачимо, що кількість все збільшується і збільшується, а так, чи є там от тактичні якісь зміни у тому, як вони атакують зараз нас? Ну, атакують традиційно з двох напрямків. Це аеродром Сеща, ймовірний напрямок перший у Брянській області. Звідти йде одна група, атакують одними групами. І південний напрямок – це Краснодарський край, східне узбережжя Азовського моря. Звідти залітають вони через Запорізьку область, можливо, через інші області. І таким чином розділяються і роззосереджуються, і атакують по різних маршрутах. Таким чином ворог хоче заплутати нашу протиповітряну оборону, наші чергові сили, для того, щоб якомога більше БПЛА дістались до своїх цілей. Ну, до своїх цілей дістаються, як бачите, не всі силами та засобами, не всіх сил оборони, повітряних сил, протиповітряної оборони, сухопутних військ та інших, знищуються по маршруту, ну і вже, відповідно, на підльоті столиця, як завжди, залишається, бачите, таким епіцентром атак ворога. Пане Юрію, дякуємо всім нашим захисникам неба за наш спокійний сон. І Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.